Поділюсь сьогоднішнім одним відео ще з пастирів. Щоб бачити і розуміти, треба вірити в Бога. І дійсно віки Всесвіт створив Бог своїм словом. І дійсно ми можемо навіть вірити, навіть коли не бачивши. І дійсно, і це все Бог створив весь цим словом, весь Всесвіт. І дійсно, щоб ми не довіряли цьому світу, а довіряли самому Богу, Ісусу Христу. Треба бути з Богом кожного дня, не відступати від самого Бога. Перебувати Його в Слові, вивчати Біблію, бути з апостолами, пророками, не відступати від самого Бога, від Ісуса Христа, перебувати Його в Слові. Тільки так ми зможемо вірою побачити те, що навіть є невидиме. І цей духовний світ треба довіряти самому Богу, вірити в самого Бога, в Ісуса Христа, в Біблію вірити і не відступати від самого Бога. І дійсно, щоб Бог був з нами кожного дня. Амінь.